Ласкаво просимо на відеоекскурсію музею історії Харківського університету. Що таке університетське сьогодення? Чим живе і дихає сучасний Каразінський університет? Відповіді на ці питання спробуємо знайти в музеї історії університету. Почнемо з далекого вже 1999 року. Чим же відома так ця дата? А саме тим, що саме 1999 року наш університет отримав статус національного та ім'я свого засновника Василя Назаровича Каразіна. Університет плекає свої традиції. І однією з таких відроджених вже традицій є присвоєння звання почесного доктора Харківського університету. Відроджена всередині 1990-х років ця традиція і до сьогодні дуже популярна і відома в нашому університеті. Наприклад, в 2002 року почесним доктором університету став Нобелівський лауреат в галузі фізіології та медицини Деніел Гайдушек. Це високе почесне звання присвоюється іноземним та вітчизняним громадянам, які зробили великий внесок в розвиток науки або відомі своїми науковими досягненнями. За вже тривалий час з моменту відродження цієї традиції почесними докторами ставали близько 90 осіб, серед яких, наприклад, відомий український письменник, громадський діяч Іван Драч, популяризатор науки італійський астрофізик Массімо Капаччіолі, нобелівський лауреат в галузі економіки Вернон Сміт. Ні для кого не секрет, що невід'ємною частиною університетського життя є наука. А однією з найвищих і найпрестижніших нагород в науковому світі є Нобелівська премія. Та але якщо хтось із нас обере цариною своїх наукових інтересів математику, то годі мріяти про Нобелівську премію, бо її з математики, на жаль, не вручають. Але це не означає, що наукова спільнота не шанує математичних досягнень. Справа в тому, що однією з найпрестижніших нагород є Філдсівська премія, яка була заснована 1936 року. І саме цю премію отримав викладач механіко-математичного факультету Володимир Гершанович Дрінфельд у 1990 році. Саме він є єдиним українцем лауреатом цієї престижної наукової нагороди. Університетські науковці неодноразово брали участь в антарктичних експедиціях. І тільки уявіть собі прапор Харківського університету майорів над Антарктикою. З-поміж знаменних відомих дат університетського сьогодення, звісно, першим спадає на думку ще й 2004 та 2005 роки. Бо саме 2004 року наш університет відсвяткував 200-річчя від дня свого заснування, а наступного 2005-го – 200-ту річницю від дня відкриття. І 17 листопада 2004 року, через 200 років після підписання стверджувальної грамоти про заснування університету в Харкові, відбулася акція, яка називалася «Живий ланцюг». Студенти нашого університету вздовж Сумської вулиці, від старої будівлі університету, там, де, власне, почалася історія, до сучасного головного корпусу вишикувалися, а декани факультетів передавали одне одному смолоскип із вогнем знань, який було урочисто запалено біля головного корпусу нашого університету. Час невпинно рушить вперед. Перед нами постають нові задачі, нові виклики, і університет невпинно крокує в ногу з часом, шукаючи нових рішень. І одним з таких нововведень є інтеграція до постійної експозиції музею історії інтерактивних панелей. І саме для них було розроблене спеціальне програмне забезпечення. І завдяки цьому ми з вами виводимо нашу комунікацію на новий рівень. Перед нами спеціальне програмне забезпечення складається із 9 розділів, де кожен з нас знайде собі до смаку або інформацію, або світлину, або відео. Поглянемо докладніше. Наприклад, хроніка подій. Якщо нас цікавить, що відбувалося восени 2007-го, або як ми святкували 215-ту річницю від заснування університету, то тоді точно цей розділ
для нас. Історія університету, університетське сьогодення в обличчях і світлинах – це розділ персоналії. Нобелівські лауреати, пов'язані з університетом, почесні доктори, академіки та член-кореспонденти, ректори та видатні вихованці – вся плеяда відомих імен перед нами. Сучасний університет відкриє для нас інформацію про університетську науку, про будні та свята студентства нашого університету. Ми зайвий раз зможемо пишатися нашою альма-матер, бачачи наші місця у міжнародних рейтингах та організаціях, та зможемо роздивитися віртуальний глобус, на якому будуть помічені всі партнери нашого університету. Структура університету в черговий раз здивує нас розмаїттям факультетів, підрозділів, музеїв та галерей нашого університету. Символи і традиції будуть до смаку тим, хто цікавиться університетською символікою, традиціями, новими або відродженими, символічним простором, іменними аудиторіями, топонімами, пов'язаними з нашим університетом. В даному розділі дуже багато цікавої інформації. Наприклад, чи знали ви, що іменем університетського науковця названо кратер на Венері? Університет і культура для поціновувачів рими і прози, бо тут твори створені нашими вихованцями, музичні твори, картини, університет відтворений в живописі, не залишить байдужими навіть найвибагливіших гостей. Віртуальні виставки дають нам змогу торкнутися, нехай віртуально, певних епох в житті нашого університету, проглянути старі фотографії, продивитись нові зображення, погортати старі документи. А ось фото літопис університетського життя, представлений в галереї. Університетське сьогодення фото, будні і свята. Тоді нам до фотогалереї, відеозвіти, перформанси, до відеогалереї, інтерв'ю. Будь ласка, завітайте до нашої галереї. Причому кожен із нас може стати героєм цього розділу. Ну і нарешті, а чи могли б ви стати Нобелівським лауреатом? Чи могли б повторити шляхи Лімечникова? Який би з вас вийшов ректор? Якщо цікавлять такі питання, то приходьте до нас і відвідайте розділ ігри. У нас дуже багато цікавих питань. Завітайте до музею і вивчайте новітню історію університету разом із нами.